«Залишаючись сухими?» – вигукнув Стюарт. «Це ж неможливо!» Вейн скочив на ноги. «Зовсім ні! Ти ж можеш побудувати човен!» «Можна побудувати міст», – запропонувала Сара. «Ми могли би перекинути канат з берега на берег і переповзти по ньому», – пояснила Каролайн. «Моя Тарзан», – додала вона, б'ючи себе кулаком у груди. «Давай, Чіта», – звернулася вона до Черіл. «Берімося за роботу». На момент закінчення ранкових уроків було знайдено 4 різні розв'язання басейнової проблеми. Група номер 1 вирішила побудувати човен, скориставшись для цього старою залізною ванною. Вони хотіли підняти вітрило, але воно не бажало діяти як слід, тому діти зробили весла зі шматків дерева. Група номер 2 притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Вони планували перекинути над басейном канат і проповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження. Вони сподівалися побудувати міст із довгих дощок. Остання група весь ранок мала купу роботи. Вони робили водоступи з великих шматків пінопласту, знайденого десь неподалік. Суть полягала в тому, щоби надягти їх на ноги і пройти по воді, як по сухому. Одразу після обіду учні схопили свої купальні костюми і потягнули все спорядження у басейн. Міс Гармейдер сказала, що було б непогано переодягтися, просто на всякий випадок. Вона зникла в одній із кабінок, а тоді вийшла, вдягнена у старомодний, смугастий, повністю закритий купальний костюм у вікторіанському стилі. Вона намагалася вдягнути ще й капелюшок, але на її чудернацькій зачісці ніяк не хотів триматися жоден головний убір. Усі групи почали готуватися. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти почали зв'язувати дошки докупи і відмірювати канат. Вони вже майже закінчили, коли у басейні з'явився містер Шрапнель разом із місіс Донован, шкільним інспектором. Місіс Донован була огрядною добродійкою з червоним лицем, гучним голосом і крикливим макіяжем. Вона остовпіло вирячилась на купу мотлуху коло басейну. Від несподіванки її очі широко розкрилися. Вона кілька разів кліпнула, а тоді повернулась до містера Шрапнеля, який цієї миті понад усе прагнув провалитися під землю. Ну невже міс Гармидер хоч раз не могла зробити щось як треба? «Що тут відбувається?» – прогуділа місіс Донован. Перш ніж до директора повернувся дар мови, міс Гармидер пояснила: «Ми досліджуємо проблему, яким способом можна перетнути басейн, не намочившись», – просто сказала вона. Інспектор підняла намальовані дітьми схеми і оглянула спорядження. «Як захоплююче!» – пробурмотіла вона і обернулася до Джулі. «Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату, коли він буде на місці?» «Я збираюся повиснути під ним», – відповіла Джулі. «Ага, як мавпа! Яка дотепна ідея! Я б навіть сказала, що це цікаво. А це що? Як воно діє? Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг», – сказала Ребекка. «А тоді можна буде йти, я сподіваюся». «Як багато хороших ідей», – сказала місіс Донован.
Вона серйозно подивилася на дітей. «А що, якби я випробувала один із цих винаходів?» Вони «А ви не спробуєте, містере Шрапнель?» – гукнула вона до директора. У містера Шрапнеля відпала щелепа, і міс Гармидер легенько штурхнула його ліктем, і тільки тоді він отямився. «А, так-так, звичайно, я буду мавпою», – заявив він на превелике задоволення Вейнової групи. Вейн дуже люб'язно запропонував директорові бути першим. «Дуже дякую», – відповів містер Шрапнель, аж ніяк не впевнений, що він аж так хотів би бути першим. Тим часом ванна вже шалено розгойдувалась у басейні. Усе проходило цілком успішно. Місіс Донован з'ясувала, що керувати ванною доволі важко, та найважливішим було те, що ідея спрацювала. «Це просто чудово!» – гукнула вона на берег басейну, описуючи ванною невеличкі кола. Містер Шрапнель скинув піджак і повис на канаті. Той натягнувся під його вагою. Це було справжнє випробування. Він знав, що весь клас дивиться на нього. Директор відштовхнувся ногами і перекинув їх над канатом, а тоді почав посуватися над водою. «Давайте, сер, давайте!» – кричали хлопчаки. «Ви можете випередити її?» Містер Шрапнель зціпив зуби і почав підтягуватися з іще більшою силою. І тут, раптом, один із коней не витримав навантаження. Він зісковзнув просто в басейн, тож директор несподівано для себе виявив, що безпомічно борсається у воді. «Рятуйте!» – загорлав директор, виринаючи у фонтані бризок на поверхню. У відчаї він схопився за перше, що трапилося йому під руку. Це виявилася ванна, яка спокійно пливла по басейну. На жаль, містер Шрапнель схопився за неї з такою силою, що човен перевернувся, і шкільний інспектор місіс Донован вивалилась за борт. «Ой!» – здивовано булькаючи, закричала місіс Донован. «Ой, тут мокро!» І обоє сховалися під водою. Половина третьокласників кинулася у басейн рятувати обох дорослих. Міс Гармидер кинулася до своєї швидкої допомоги і увімкнула сирену і маячки. Коли вона повернулася, двоє дорослих у надзвичайно забрудненому вбранні сиділи над басейном, їхній одяг намок і липнув до тіла. «З вами нічого не сталося?» – запитала Лілія. Містер Шрапнель кашлянув, сплюнув і попросив її зробити таку ласку і вимкнути це страхітливе виття. Шкільний інспектор викрутила рукави і повернулась до нього. «Містере Шрапнель, я вже дуже давно не мала такого задоволення від візиту до вашої школи. Мушу сказати, мене тішить зміна, яка сталася у Далендонській школі. Раніше мені страшенно не подобалось сюди приходити. Тут завжди було так нудно. І все через оті ваші гидотні розклади. Звичайно, розклади – річ корисна і необхідна. Але ви надто вже перегинали палку. Щодо цього класу, то він робить честь вашій школі. Можу вас запевнити, що я збираюся написати вельми сприятливий відгук. А зараз мені треба піти і посушитися». І місіс Донован почалапала в
переодягальню. Містер Шрапнель дивився їй услід. А тоді він почав реготати. І діти почали реготати. І міс Гармидер також почала реготати. Містер Шрапнель піднявся на ноги. Вона сіла у ванну, і вони почали рівномірно гребти веслами під захоплені вигуки учнів. Декотрі з них вимахували руками. І навіть коли ванна почала просідати все нижче і нижче під їхньою вагою, вони не звертали на це уваги. Невдовзі, сміючись, міс Гармидер і містер Шрапнель поволі сховалися під хвилями. Гармидер серед піратів. Присвячується Джейн анархії і винахідливості у класі. Телефонний дзвінок. Те, що робила Лілія Гармидер, виходило якоїсь дивної форми. Взагалі-то це мав бути глиняний слоник. Але найбільше воно скидалося на восьминога і бегемота, які лоб у лоб зіткнулися на великій швидкості. Лілія Гармидер тільки недавно зайнялася гончарством. Вона знудилась, і їй хотілося чимось зайнятись. Зазвичай у неї було доволі багато роботи, як у вчителя на підміну. Але останнім часом чомусь не було ніяких дзвінків зі шкіл. Ніхто не просив її прийти і взяти під опіку клас, поки хворіє учитель. Міс Гармидер цього не розуміла. Либонь, уряд заборонив учителям хворіти, дивувалася вона. Якось вона зауважила в місцевій газеті у розділі «Продається» оголошення. Гончарний круг з обертовим столом, інструментами та інструкцією, а також півтонни глини. Доставка безплатно. Міс Гармидер подумала, що це нагадує оказію, яку не можна змарнувати. «Не святі ж бо глеки ліплять!» – усміхнулася вона сама до себе, а тоді, не відкладаючи, подзвонила за вказаним номером і придбала все, про що йшлося в оголошенні. Щоправда, Лілія не уявляла собі, скільки місця займе півтонни глини. Вона жила у невеличкому будинку, який на силу втиснувся між іншими будинками. Отож, перед ним не було садка. Тому, за браком місця, їй довелося розмістити глину у ванні, де та скидалася на якусь дивовижну інопланетну істоту. Згораючи від нетерплячки, міс Гармидер негайно встановила круг, поставила ногу на привід і добряче його розкрутила. Тоді вона взяла трохи глини, тобто глини було не так уже й мало, і поклала її на круг. На превелике здивування Лілії, покладена на круг глина тут таки злетіла з нього на високій швидкості. Лілії не лишалося нічого іншого, а тільки спостерігати, як глина перелітала через усю кімнату і розмазалась по лиці тітоньки Дори. На щастя, це була всього лише фотографія тітоньки Дори. Міс Гармидер сяк-так відчистила тітоньку, поцілувала її, щоб загладити свою вину, і спробувала зробити все спочатку. Другий шматок глини повівся загалом так само, як і попередній, з тією лише різницею, що він полетів у протилежному напрямку, вилетів у відчинене вікно
і влучив у велосипедиста, який тої миті проїжджав по вулиці. Глина розпласталась у нього на голові великим коричневим пляцком. Засліплений глиною велосипедист в'їхав по приставленій дошці просто в кузов будівельного фургона. Коли будівельник прийшов до свого фургона по цеглу, то наткнувся там на ошалешеного велосипедиста, який намагався вибратися з-під уламків свого понівеченого велосипеда. Причому на голові в нього було щось схоже на коров'ячу паляничку. Що ж до Лілії Гармидар, то вона так і не втямила, що сталося. Вона якийсь час понишпорила у себе у вітальні, дивуючись, де ж це могла подітися глиняна ракетка. Гончарний круг виявився доволі непередбачуваним. А тому міс Гармидер вирішила зайнятися ліпленням вручну. Тоді-то вона і зліпила слоника, чи радше восьминога рогоноса. Вона саме робила останні штрихи, коли задзвонив телефон. Від Енська початкова. Клас 9 і 10 літок. Так, добре. За півгодини я буду у вас. Бувайте. Міс Гармидер спробувала покласти трубку, але її руки були по самі лікті у мокрій глині, тому трубка прилипла до пальців, наче приклеєна. Вона відірвала трубку від правої руки, допомагаючи собі лівою. Відтак тепер трубка прилипла вже до лівої руки. Тільки після кількахвилинної боротьби Лілії вдалося звільнитися від трубки, зачепивши її ліктем. Правда, її руки були вимазані глиною якраз по самі лікті, тож тепер трубка прилипла до лівого ліктя. Лілія струсила її на підлогу, а сама пішла на кухню. Добре відмила руки і стала готуватися до школи. Міс Гармидер швиденько напхала величезну полотняну торбу всякою всячиною. Так, а тепер поглянем, чи я нічого не забула. Чи взяла я сумку зі шкільним приладдям? Так, чи взяла я обід? Ні, сьогодні мені доведеться пообідати у шкільній їдальні. Чи взяла я свою аптечку, свою медичну енциклопедію та свій набір для голковколювання в домашніх умовах? Так. Чи взяла я свої окуляри? Ні. Не придурюйся, Лілія, ти ж не носиш окулярів. Ну, що ж, у дорогу. Міс Гармидер вибігла з дому через парадні двері. Впустила із рук торбу, тоді знову її підняла, сіла у свою придбану на розпродажу швидку допомогу та під завивання сирени і поблимування маячків поїхала у Віт-Енську початкову школу. Можна було тільки подивуватися з того, наскільки порожніли дороги, коли міс Гармидер з'являлася на них, сидячи за кермом своєї швидкої допомоги. Легкові авто поспішно притискалися до узбіч. Вантажівки зупинялися. Навіть поліцейські привітно махали їй, гадаючи, що швидка допомога поспішає до хворого. Поїздка до школи була легкою і позбавленою неприємностей. Міс Гармидер налягла на кермо і круто звернула на стоянку від Іденської школи, усе ще не вимикаючи сирени. Знайшла вільне місце, в кілька прийомів, вмикаючи то передній, то задній хід, заїхала на стоянку. Зупинилася, скреготнувши гальмами –
і вистрибнула з машини. «О!» – вигукнула міс Гармидер, повернувшись обличчям до школи. «Та тут цілий привітальний комітет? Як приємно!» З усіх вікон визирали обличчя – дітей, учителів, кухарів, секретарки, прибиральниці та директора. Усі чули сирену. Усі бачили, як приїхала швидка допомога. А тепер усі отримали нагоду побачити і саму міс Гармидер. Містер Притул, директор, поспішав до неї через стоянку, нахиляючись, щоби підбирати торби, які вона губила одну по одній. «Я дуже радий, що ви приїхали», – заговорив він, підбираючи першу з торб. «Я містер Притул. Я у цій школі директор. Ви можете називати мене просто Кевін. Мене всі тут так називають. Ну, принаймні, у вічі. Ха-ха-ха. Хто ж його знає, як мене називають поза очі? Ха-ха. Пречудова швидка допомога. Справді пречудова. Місіс Кишка? То саме вона зазвичай веде 5-й клас. Так от, у неї якісь там проблеми із животом. Тож протягом найближчих 2 тижнів, а то й більше, її не буде. 5-й клас просто чудовий. Діти там, особистості, скажу я вам, ха-ха. Будьте суворою, але справедливою. Ось що я вам скажу. Нам треба завоювати їхню повагу. А оце ось якраз і є 5-й клас. Он де зверху... Це оті, котрі махають руками і кричать. О, погляньте, здається, Саманта Богіс знову викинула Геррі у вікно. Нічого страшного, з ним це не вперше. Він знає дорогу назад. Надзвичайна дівчинка ця Саманта. Дуже яскрава особистість. Ну що ж, бажаю успіху, міс Гармидер усміхнув. Містер Притул виглядав дещо спантеличеним. «Я не Лілія», – сказав він. «Ну, бо це я, Лілія», – сказала міс Гармидер. «Це мене так звати. А чому ви назвали мене Кевін?» «Справді, дивно, адже Кевін – це моє ім'я». Вони зупинилися перед головним входом. «Отже, я Кевін, а ви Лілія», – повторив містер Притул, і його пишні вуса привітно заколихалися. «Чудово, ха-ха! 5-й клас вище по коридору, останні двері ліворуч. Прекрасні діти, просто прекрасні! Такі витівники! На нас чекає багато роботи. Розумієте, зараз книжковий тиждень, і в п'ятницю мер має відкрити нашу нову шкільну бібліотеку. Кожен клас повинен вибрати собі тему за книжкою, і всі прийдуть у костюмах. Думаю, я буду робокопом, ха-ха. Ну, гаразд. Побачимося пізніше, Лідіє». Перш ніж міс Гармидер встигла його виправити, він прожогом утік до свого маленького кабінету і поспішно зачинив за собою двері. Міс Гармидер підхопила свої сумки і рушила довгим коридором. На півдорозі до класу двері одного з кабінетів зненацька розчинились, і на порозі виникла постать, яка просто не могла не привернути уваги. Отож, у дверях стояла висока і худа літня жінка. Її одяг скидався на довгу чорну вечірню сукню.
Волосся кольору воронячого крила було зібране на потилиці у величезний кок, схожий на вулик. А у всій позі цієї жінки було щось від античної скульптури. Вона скинула свої хижозорі окуляри і втупила в Лілію пронизливий погляд. «Місіс Вухокрут», – уривчасто повідомила вона. «Завуч, ваш кабінет наступний. І щоби без шуму, дякую». Мовивши це, вона коротко кивнула і зникла у своєму кабінеті. Лілія Гармидер поставила сумки на підлогу і здивовано подивилася на зачинені двері. Далі вона підійшла до них, відкрила, просунула всередину своє привітне обличчя і усміхнулася місіс Вухокрут, яка здавалася шокованою вже навіть тим фактом, що хтось взагалі відкрив двері до її класу, та ще й не постукавши. Взагалі-то ніхто не наважувався навіть близько підходити до її кабінету. За міс Гармидер спостерігало море маленьких зацікавлених облич. Гостя. У них ніколи не бувало гостей. Гості в класі місіс Вухокрут були чимось на кшталт прибульців із далекої планети. Тим часом Лілія усміхалася приголомшеній завучці. «Лілія Гармидер», – оголосила вона, – «учитель на підміну. Я в сусідньому класі. Там такий шум. Я навчу їх танцювати чечітку і грати на барабанах. Бувайте». Мовивши це, вона зачинила двері, підхопила свої торби і пішла. У класі місіс Вухокрут зробилося тихо, як у вусі. Місіс Вухокрут дивилася на зачинені двері класу так, ніби ті щойно показали їй язика, і при цьому ще й голосно зригнули. Діти ж дивилися на місіс Вухокрут, намагаючись вгадати, що вона зараз зробить, і перезиралися, ховаючи посмішки. Тоді рот місіс Вухокрут почав поводитись у дуже дивний спосіб. Правда, дітей це нітрохи не здивувало, бо саме така поведінка рота місіс Вухокрут була відома всій школі. Декотрі діти навіть намагалися наслідувати її на шкільному майданчику. Але нікому це не вдавалося настільки добре, як самій місіс Вухокрут. Отже, її місіс Вухокрут робила так щоразу, коли почувала себе розлюченою. Інші люди в таких випадках кричать, верещать, рвуть на собі волосся, скачуть. А місіс Вухокрут втягувала рот, поки він зовсім не зникав. Ну, але у Віттенську початкову школу прибула міс Гармидер. І тепер уже ніщо і ніхто не буде тут таким, як раніше. Знайомство з п'ятим класом. Обережно, діти! Міс Гармидер відчинила двері до п'ятого класу і ввійшла всередину. Як правило, у таких випадках її зустрічала зграйка дітей, які тихенько сиділи за своїми партами з виразом очікування на личках. Але цей п'ятий клас був не такий. Це не була зграйка. Вони не сиділи тихенько. В їхньому вигляді не було ні краплини очікування. Саманта Богіс викидала Геррі у вікно уже в п'яте за сьогоднішній ранок. Чимала група дітей біля задніх парт
влаштувала чемпіонат класу з вільної боротьби, до участі в якому запрошувалися всі бажаючі. А частина дівчачої банди Саманти Богіс захопила в рабство трьох хлопців. «Доброго ранку!» – привітно гукнула міс Гармидер. На неї не звертали ніякісінької уваги. Лілія якусь мить поспостерігала за класом. «Зрозуміло», – пробурмотіла вона собі під ніс і полізла у свою бездонну торбу. Перш за все, вона витягла звідти маленьку переносну електричну плитку, поставила її на стіл і ввімкнула в розетку. Тоді вона знову полізла в торбу. Цього разу Лілія витягла велику порожню бляшанку з кришкою на різьбі. Групка борців припинила зав'язувати одне одного вузлами. Вони повсідалися, щоби могли роздивитися цю дивну жінку, яка робила ще більш дивні речі з бляшанкою. Лілія пішла з порожньою бляшанкою до вмивальника і набрала в неї трохи холодної води. Тоді міс Гармидер повернулася з бляшанкою до столу і поставила її на плитку. Поки вода доходила до кипіння, Лілія взялася витирати дошку, покриту написами на кшталт. «Від Тома на Нері смердить. Трейсі любить Майка. У Даренна Оутса прищі на Ж». Далі було затерто. Міс Гармидер, здавалося, не звертала ніякої уваги на дітей, більшість із яких тим часом тихенько прошмигнули за свої парти і сиділи, не зводячи очей з бляшанки на плитці. З отвору зверху бляшанки почала вириватися пара. «Закипіло, міс», – сказав Даррен. «Ага, значить, уже». Міс Гармидер повернулася від чистої дошки, вимкнула плитку і зняла з неї бляшанку. Тоді вона взяла кришку і акуратно закрутила нею бляшанку. Потім поклала її на стіл і, не сказавши більше ні слова, почала розбирати свої манатки. Усі, навіть Саманта Богіс зі своєю бандою, не зводили очей з бляшанки. Що ж усе-таки робить ця дивакувата жінка? Якийсь час нічого не відбувалось. Аж тут, коли п'ятикласники потроху вже почали втрачати терпіння, почувся гучний звук. Хрусь! І одна стінка бляшанки вігнулася всередину. Майже зразу пролунало ще одне гучне «Хрясь!» І вся бляшанка зігнулася навпіл, ніби від удару гігантським невидимим кулаком. Тоді прозвучало «Крак!» І бляшанка повністю стиснулася, перекинулася і впала на підлогу. П'ятикласники зірвалися на ноги і витріщились на сплющену бляшанку. Далі вони зачудовано перезирнулись. «Як це сталося?» – вимогливим тоном запитала Саманта. «Як ви це зробили?» «Атмосферний тиск», – відповіла міс Гармидер. «Пара». «А зробіть так іще раз», – гукнув Майк. «Принеси мені завтра бляшанку, і я зроблю так іще раз», – усміхнулася Лілія. Трейсі засяяла. «То ви і завтра в нас будете?» «Так, я буду доти, доки місіс Кишка не одужає». «То ось як це робить місіс Вухокрут». Почувся тихий голос із задніх парт. Усі обернулися і подивилися на маленького,
веснянкуватого хлопчика. «Ой, та заткнись ти, Геррі!» – закричали на нього діти. «Але ж це так?» – не здавався Геррі. «Це точно атмосферний тиск. Коли вона починає сердитись, коли почуває себе розлюченою, місіс Вухокрут закриває рот, і тоді він втягується всередину, точнісінько як ця банка. Можу закластися, що це атмосферний тиск». «Геррі», – погрозливо сказала Саманта, «якщо ти ще раз відкриєш рота, я заткну тобі його твоєю шторбою». «Ні-ні, не треба», – сказала міс Гармидер. «У нас є набагато важливіші речі, які треба зробити. Я чула, що цей тиждень – книжковий тиждень, і що в п'ятницю всі будуть у костюмах. Містер Притул сказав мені, що кожен клас вибирає собі якусь тему. А ви її вже вибрали?» Після тяжких зітхань і бурмотіння Мішель пояснила, що ніхто ніколи не вибирав собі тему на книжковий тиждень, тому що місіс Вухокрут завжди сама вирішувала, кому і ким бути. «Он воно як?» – пробурмотіла міс Гармидер. «То місіс Вухокрут вирішує за всі класи, а не тільки за свій власний». Діти похмуро кивнули. «А що буде, якщо ми самі виберемо собі тему?» – запитала Лілія. Очі широко розкрились, щелепи повідвисали, брови позводились догори, а по спинах забігали мурашки. У всьому класі запанувала атмосфера такого налякано-враженого здивування, що міс Гармидер здалося, ніби ніколи раніше ні про що подібне тут і не чули. Отож, вона запитала в класу, чи міс Вухокрут вже вибрала для них тему. «Так», – сказав Раян, – «квіткові феї. У місіс Вухокрут є книга-адрес квіткових фей. Це її улюблена книга, і вона хоче, щоб усі п'ятикласники перевдяглися квітковими феями». У його голосі чомусь не було ані краплини радості. «Ну що ж, мабуть, це досить цікаво», – сказала міс Гармидер, яка зовсім не була впевнена, що книжковий тиждень має бути присвячений книзі-адрес квіткових фей. «Значить, ви збираєтеся бути квітковими феями?» Це її запитання викликало зливу відповідей. «Ну, раз так», – сказала міс Гармидер, «то давайте краще подумаєм про щось інше. Як щодо Вінні-Пуха?» «Вінні-Пух – це для маленьких», – пробурмотів Тоні, чим викликав загальне схвалення. «А Робінзон Крузо?» – запропонувала міс Гармидер. «Робінзон Крузо сам один», – нагадала Клео. «Ми ж не можемо всі бути Робінзонами Крузо». «Абсолютно правильно», – промимрила міс Гармидер. «Ну, а якщо Пітер Пен?» «У Пітері Пені теж є феї», – пробурчав Джеймс. «І все надто солоденьке». «Так, але зате там є капітан Гак і його пірати», – сказала Саманта. «Я буду капітаном Гаком». «Ти дівчинка», – вигукнув Даррен. «Дівчатка не можуть бути капітанами піратів». «Це хто таке сказав?» – верескнула Саманта, зриваючись на ноги і пронизуючи Даррена вбивчим поглядом. «А чому б нам усім не бути піратами?» – сказала міс Гармидер. «Пітер Пен нам узагалі не потрібний. Ми візьмемо темою свого класу піратів, і тоді всі будуть піратами». Остання пропозиція, здавалося, впала на добре підживлений ґрунт.
аж доки Том не сказав, що дівчатка не можуть бути піратами, тому що вони занадто дівчачі, не знають, як правильно тримати шаблю, і не змогли би нікого вбити, бо тоді вони відразу перетворюються на медсестер. Вони би встромили в когось шаблю, а тоді казали б: закладаюся, що з дівчаток набагато кращі пірати, ніж із хлопців, крикнула вона, під'южуючи хлопців посперечатися з нею. Даренна і Вейна не треба було просити двічі. Вони позривалися з-за парт, люто розмахуючи лінійками. Ану, доведи! За якихось кілька секунд у п'ятому класі між дівчатами і хлопцями розгорілася справжня битва. Лінійки зблискували на сонці. Діти люто викрикували і скреготали зубами. Тим часом міс Гармидер схопила метрову лінійку і стала, вимахуючи нею, на вчительському столі, закликаючи дівчат до перемоги. Вона так захопилася, що кілька разів зачепила своєю метровою шаблею світильники під стелею. «В атаку!» – кричала Саманта, гасаючи по класу. «Готуйтеся відбити абордаж!» – репетував Майк. Та вмить, коли запал битви сягнув апогею, двері розчахнулись, і в клас війшла місіс Вухокрут, пронизливо дуючи у свисток. Усі разом завмерли і подивилися на завучку. Місіс Вухокрут витріщилась на міс Гармидер. «Що тут відбувається?» – вимогливим тоном запитала місіс Вухокрут. «Ми намагалися з'ясувати, чи дівчатка-пірати кращі за хлопців-піратів», – пояснила міс Гармидер, намагаючись почепити на місце один із збитих нею світильників. «Але насправді, я думаю, вони рівні». «А ви що про це думаєте, місіс Вухокрут?» «Що я про це думаю? Я ніколи в житті не чула нічого подібного». «Вам ніколи раніше не доводилося чути про битви піратів?» – запитала міс Гармидер. «Ну, звичайно ж, ні. Це просто смішно. А ви... «Ви стоїте на столі? Ну і?» «У нашій школі вчителі не стоять на столах», – випалила завуч. «О, а чому?» – невинно поцікавилася міс Гармидер. «Розумієте, насправді це квартердек. Я стояла на квартердеку, щоби мати на оці свою піратську команду». «Вашу піратську команду?» «Так, ми вирішили, що у п'ятницю, в останній день шкільного книжкового тижня, ми будемо піратами. Це наша тема». «Але ж ні, ви квіткова фея. Ви всі квіткові феї». Місіс Вухокрут аж не тямилася з люті. «Уже ні скілечки», – пояснила міс Гармидер. «Ми вирішили, що краще бути піратами, правда, діти?» Приголомшені діти машинально кивнули. Місіс Вухокрут заціпило. Вона різко вдихнула, закрила рот і почала виконувати свій коронний номер. «Атмосферний тиск», – прошепотів Геррі. «Оно глядіть!» Усі спостерігали за тим, як рот місіс Вухокрут покрився зморшками і раптом просто зник. Завуч з горто піднятою головою вийшла з класу, гримнувши за собою дверима. Усі діти полегшено зітхнули і розійшлися по своїх місцях. «У вас будуть неприємності, міс?» –
майже захоплено сказала Саманта. «А чому? Що я такого зробила?» «Ви змінили її плани на книжковий тиждень». «Ми будемо піратами, а це набагато цікавіше, ніж те, ким буде шостий клас». «Ніхто не може бути кращим за шостий клас, бо це клас місіс Вухокрут. Він завжди найкращий». Досі ніхто ніколи не заперечував сказаного місіс Вухокрут, а ви заперечили? Ви не мали їй перечити. «Римські боги і богині», – повідомила Дон. «Шостий клас на кожен книжковий тиждень завжди вбирається римськими богами і богинями. Вони перевдягаються Юпітером, Мінервою, Марсом і тому подібне. Ну, а тоді вони просто стоять усі такі надуті і зарозумілі і тільки віддають накази направо і наліво». «Он воно як?» – пробурмотіла міс Гармидер. «Мушу зауважити, що боги і богині – це звучить не надто цікаво. Ну що ж, гадаю, нам краще зайнятися нашою власною темою. Думаю, ми вже довели, що дівчатка теж можуть бути добрими піратами. Насправді було чимало знаменитих жінок-піратів – які плавали в семи морях. «Це правда, міс?» – запитала Саманта, яка, почувши це, була, як і всі інші, вкрай здивована. «Звичайно», – відповіла міс Гармидер. «Деякі з них закінчили своє життя, пройшовши по дошці, як і чоловіки-пірати. А можна, ми теж влаштуємо прогулянки по дошці, міс?» запитав Вейн. «Я хотів би, щоби мені доручили командувати прогулянками по дошці. Напевно, ми відкладемо це на потім. Спершу нам треба зібрати відомості про піратів. Як вони жили, як вдягалися і так далі. А тоді ми будемо знати, як нам вдягатись і що робити». Усі негайно кинулись до книжкових шаф, щоби подивитися, чи є там щонебудь про піратів. А міс Гармидер приготувалася провести ранок у спокійній обстановці. Поки діти збирали необхідні їм відомості, думки міс Гармидер звернулись до завуча. «Що ж це за така дивна жінка, ця міс Вухокрут? І чому всі завжди роблять те, що вона каже?» Битва починається. Місіс Вухокрут стояла в маленькому кабінеті містера Притула і згори вниз дивилась на директора. Містер Притул, зіщулившись, сидів за своїм столом. Було видно, що він почувається дуже ніяково. Стіл був великий, і містер Притул дуже його любив. Коли він сидів за столом, до нього було дуже важко наблизитись, і це стосувалося будь-кого, а надто місіс Вухокрут. Містерові Притулу зайняло чимало часу встановити його так, щоби відстань між ним і місіс Вухокрут була якнайбільшою. Вона стояла на столі, «Містере Притул», – випалила завуч. Діти билися, а ця жінка під'юджувала їх. «І що ви збираєтеся з цим робити?» «Міс Гармидер, сьогодні лише перший день у нашій школі», – почав містер Притул. «Думаю, нам усім треба бути друзями. Дружна школа – щаслива школа». «Містере Притул, п'ятий клас
тренувався бути піратами», – пояснила місіс Вухокрут. Директор промимрив щось на тему того, що якраз пірати найбільше підходять учням цього п'ятого класу, але, на щастя, місіс Вухокрут його не почула. «Мало того», – вела вона далі, – «п'ятий клас збирається бути піратами упродовж книжкового тижня». «Гарна ідея». «Це нітрохи не гарна ідея, містере Притул», – відрізала місіс Вухокрут. «Якщо ви пам'ятаєте, я вже вирішила, хто ким буде на книжковому тижні. Місіс Пател буде Білосніжкою, а її чотирилітки будуть сімома гномами». «Але в підготовчому класі місіс Пател 27 дітей, а не 7». «Мені це чудово відомо, містере Притул. Але тільки ці діти достатньо маленькі, щоб бути гномами», – пояснила місіс Вухокрут зі своєю бездоганною логікою. «І місіс Пател не зовсім… Містер Притул ніяк не міг підібрати слова. «Я згодна, що місіс Пател – не ідеальна кандидатура для Білосніжки. Вона огрядна і їй 53 роки. Але я впевнена, що для її гномиків це не матиме значення». Містер Притул не був аж настільки у цьому впевнений. Та йому бракувало мужності наполягти на своєму. «А другий клас?» – зітхнувши, запитав він. «Нодді та казковий народець», – бадьоро сказала завуч, просуваючись за списком. «Третій клас буде кроликами». «Кроликами? Що, всі?» «Так, ну, знаєте, пухнастик, кошлатик, стрибунчик, красунчик, плегунчик, плакунчик, бруднульчик, гризунчик і так далі. Кролики, про яких писала Беатрікс Поттер». «Я чомусь ані трохи не впевнений, що там був кошлатик», почав містер Притул. «Або плакунчик, або бруднульчик, якщо вже на те пішло». «Не треба підходити до всього настільки буквально, містере Притул. Третій клас буде кроликами. Крім того, ми ухилилися від теми. Я прийшла до вас тому, що міс Гармидер сказала п'ятому класу, що вони можуть бути піратами. А це ніяк не відповідає моїм планам на книжковий тиждень. Отже, що ви з цим робитимете?» Директор нервово посмикав свій пишний вус. «Давайте дамо міс Гармидер день-два, щоби освоїтись. Не забувайте, що їй дістався п'ятий клас, а з ними важко дати собі раду». «Я впевнена, що я легко дала би собі з ними раду», – відрізала завуч. «А вже ж», – погодився містер Притул, думаючи, що місіс Вухокрут легко дала би собі раду навіть з акулою-людожером і до того ж голими руками. Місіс Вухокрут витріщилась на директора. Вона не вірила своїм вухам. Містер Притул наважився їй заперечити. А він же ні разу не заперечував їй. Ані разу за всі 5 років свого директорування. От що наробила ця паскудна жінка. «Міс Гармидер багато за що відповість. Ви хочете дозволити п'ятому класу бути піратами?» Містер Притул важко ковтнув слину і кивнув головою, намагаючись уникнути колючого, пронизливого погляду місіс Вухокрут.
«Ви дозволите їм газати по всій школі, здіймати розгардіяж і вчиняти безпорядок?» «Ну, не думаю, що це буде аж так», – промимрив містер Притул, відчайдушно сподіваючись, що цього дійсно не станеться. «Я цілком упевнений, що міс Гармидер усе триматиме під контролем. На вашу відповідальність!» Відрізала завуч і гордо вийшла з кабінету, гримнувши дверима. Містер Притул закрив очі і почав планувати літню відпустку. «Чи Південна Америка знаходиться достатньо далеко?» Місіс Вухокрут якийсь час постояла за дверима, щоби заспокоїтись. Вона поправила свій високий кок, намагаючись, щоб він стояв абсолютно рівно. Її зіниці звузились до чорних цяточок. Вона аж ніяк не збиралася змінювати свої плани через якусь там підмінну вчительку на кшталт міс Гармидер. О, ні, цю жінку очікувала дуже неприємна несподіванка. До обіду п'ятикласники вже збагатилися знаннями про піратів і почали придумувати, якими саме піратами вони хочуть бути. Вейн настільки перейнявся ідеєю носити пов'язку на оці, що вирішив надягнути дві. «Не будь дурним», – фиркнула Клео. «З двома ти нічого не бачитимеш. Ну і що? Якщо я захочу, я можу бути сліпим піратом». Але в голосі Вейна не було цілковитої переконаності. Тут написано, що пірати часто тримали на борту ручних тваринок, вигукнула Мішель. «Я хочу бути піратом із тваринкою». «Але ж у тебе вдома тільки богомол», крикнув їй Джеймс. «То як же це ти збираєшся бути піратом із богомолом?» «Зате в мого дядька є мавпочка, так що я прийду з мавпочкою». «Нема в твого дядька ніякої мавпочки». У голосі Джеймса зазвучала заздрість. «Є, щоб знав». «Ну і що? Все одно він не дозволить тобі взяти її до школи», сказав Джеймс, але Мішель тільки усміхнулась і показала йому язика. «А ви теж будете піратом, міс?» запитав Даррен у міс Гармидер. «А вже ж! Я вже вирішила, ким я хочу бути. Я буду капітаном Чорна Борода». «Та ну, а ми думали, ви будете піраткою». «Воно то так, але я завжди хотіла бути Чорною Бородою. У нього було довге і кучеряве чорне волосся, в яке він вплітав гарматні гноти. Перш ніж вдертися на ворожий корабель, він їх підпалював. Вороги, побачивши його, мабуть, ціпеніли від жаху». «Ага, наче від місіс Вухокрут», буркнула Дженніфер, і всі щиро розреготалися. «А в нас буде корабель?» раптом запитав Геррі. «Геррі!» хором вигукнув весь клас. «Який же ти дурний!» Але міс Гармидер подумала, що це чудова ідея. «Ми не можемо мати справжнього корабля, але чому б нам не перетворити цей клас на свій піратський галеон? Погляньте, вікна могли би бути гарматними портами». «Ага, чудово, і ми могли би зробити гармати, виставити їх у вікно і стріляти по всіх», вигукнув Стюарт. «А полонених ми би примушували йти по дошці», просичала Саманта Богіс, позираючи на нещасного Геррі. «Ото я потішуся!» Міс Гармидер дивилася на них і бачила перед собою щасливі та зацікавлені дитячі личка.
«Це буде чудовий тиждень», – подумала вона. Вона намагалась не думати про те, що п'ятикласники скоро перейдуть у шостий клас. Шостий клас був останнім, найстаршим класом. До того ж, він був класом місіс Вухокрут. Нікому не дозволялося вчити шестикласників, крім самої місіс Вухокрут. Можливо, причина була в тому, що місіс Вухокрут не любила маленьких дітей, яким треба було зав'язувати шнурівки і витирати носа. Дітей, які не вміли тримати ножиці, та яких могло знудити в пісочниці. Інша причина зводилася до того, що найменші діти найменше знали, тож їх доводилося всьому вчити. І до того, що вчити шестикласників, порівняно з вимогами, які ставили до вчителя наймолодші діти –